8-10 операцій щодня в тестовому режимі на новому ангіографі. В обласному кардіодиспансері опановують нове обладнання. Ангіограф працює, працює у повному режимі, по всіх програмах пройшов тестування і навчання по всіх програмах пройшли. Апаратура хороша, сучасна і можливості дуже великі. Тільки протягом 2 тижнів роботи медики виконали понад 100 стентувань та коронографій. Андрій Бондаренко у 39 років пережив вже 2 інфаркти. Чоловік – один із пацієнтів, який відчув на собі переваги нової апаратури. Після втручання ділиться враженнями з журналістами. Я при цьому, це операція без наркоза, це дуже складна, я вважаю, операція. Дякую, що є таке у нас вже на Україні обладнання, що можуть допомогти таким людям, як я. Хотів би дуже подякувати тим людям, які мені допомогли морально і матеріально. Це завчасно моїм однокласникам. Лікарі, в свою чергу, відзначають відмінну якість зображення, точність позиціонування, знижену дозу рентген-навантаження та надзвичайну зручність і швидкість роботи нового обладнання. Обстеження судин займає всього 20 секунд, а сам пацієнт знаходиться в операційній не більше 15 хвилин. Стентування хворих з гострим коронарним синдромом з елевацією СТ робляться повністю безкоштовно. Суть операції, через променеву артерію, ви бачили, пацієнт сидів, тобто з операційного стола, через променеву артерію трубочка до серця, розширюємо уражений сегмент і встановлюємо спеціальний ендопротез, те, що ми називаємо стентом, який як каркас тримає артерію в відкритому стані і забезпечує кровотік. Тобто, відновлюємо живлення серця, повністю відновлюємо, наскільки це можливо. Закупівля сучасного обладнання експертного класу ангіографічна система з розширеними функціями Artis-Z Floor для Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру відбулося в рамках реалізації субпроекту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області». Другий ангіограф, закуплений в рамках проекту, встановлений і теж проходить тестування в Хуській райлікарні. Лікарі наголошують, при перших же ознаках гострого серцевого нападу телефонуйте 103. Всі процедури та обстеження проводяться безкоштовно, а у разі невідкладного, ургентного стану пацієнти забезпечуються і стентами.